Я рада вітати сьогодні в нашій студії Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, пані Ірино, завжди вам радий і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів. Навзаєм. І отже, призов. Я згадала одразу 130 тисяч росіян хочуть призвати, це нібито традиційний осінній призов. Але перед тим я згадала слова нашого керівника Головного управління розвідки, який прогнозував, 450 тисяч буде мобілізовано. Чи не є оцей призов цією підміною, знаєте, мобілізації? Чому? Тому що ми пам'ятаємо, як в 22-му році теж Путін виходив, виступав і казав, що строковиків не буде задіяно у війні проти України. Зараз так само лунає, що вони будуть в інших регіонах Росії служити. Але які гарантії? Що це відбувається? Це просто смішно. Гарантії від Путіна? Ну, а він колись хоча б якісь обіцянки, які він підписував, виконував? Ну, ніби взагалі всі міжнародні угоди, які він колись підписував, він їх нехтував. Більше того, коли вони взагалі внесли в Конституцію свою перед повномасштабним нападом на Україну пріоритетність внутрішнього законодавства над міжнародним, навіть ті, які ратифікувала їхня дума, потім підтвердив президент, все це вони просто викинули у смітник. І звичайні росіяни, яких вони посилають на місні штурми, надіються на те, що не буде якоїсь підміни понять, ну на їхньому місці я просто тікав би, допоки є така вам можливість, а десь би ховався там в лісах Сибіру. От. Я глибоко переконаний, що це не юридично. Це, звичайно, різні речі, мобілізація і призов. Але такий призов абсолютно може стати фундаментом майбутньої мобілізації. Так, абсолютно вірно, враховуючи дані наших спецслужб і наших офіційних осіб. Тим паче, це абсолютно корелюється з тим, що зараз будуть відновлювати приватні військові кампанії. І, в принципі, про це вже всі офіційно говорять на базі тих вагнерівців, які погодилися перейти до Збройних сил там, Російської Федерації, ну і залишків, які залишилися ще в Білорусі. Ну, тобто, Вагнера, звичайно, вже не буде, що, дабы не повадно було. Вот. Але разом з тим, якісь там більш дрібні такі приватні формування, які зможуть, скоріш за все, і прихованою мобілізацією займатися, і знову, можливо, з зеками працювати, і контрактників набирати, я думаю, що зараз, звичайно, враховуючи їхні втрати на полі бою, їм, звичайно, чимось потрібно буде підживлювати фронт. А підживлювати ці приватні військові кампанії? Тому що, все ж таки, фінансування армії – це одне, а фінансування от таких приватних військових угруповань – воно геть інше. А якими можуть бути джерела? Та, ну, будь-які, насправді. Пам'ятаєте, коли Путін собі ще на одну статтю в Міжнародному кримінальному суді наговорив, да? На підставі якоїсь, скоріш за все, ще один орден буде виписаний. Коли він в прямому ефірі за наслідками цього перформансу, бунту, не знаю, як його назвати, Пригожина, сказав, що визнав, що вони фінансували, тобто Російська Федерація офіційно фінансували Вагнер, якого не існує. Раз. І друге, якого в всьому світі, в Сполучених Штатах, визнали терористичною організацією. Отже, один плюс один виходить два. Тобто Російська Федерація фінансує терористичну організацію, а отже, є державою-спонсором тероризму. Ну, тобто, в принципі, він і Російську Федерацію в цей статус де-факто вже помістив своїми ж руками, до речі, не нашими, не нашими партнерами, сам. Просто в прямому ефірі це зафіксував, визнав, будучи президентом Російської Федерації. Ну і, звичайно, собі наговорив ще на одне кримінальне провадження. Міжнародному Гаазькому трибуналі. Але, насправді, військові кампанії в Російській Федерації, вони ж в межах все ж таки правового поля частково знаходяться. І це фінансування може бути абсолютно різне. Тим паче, якщо в Російській Федерації на це є воля Кремля, на це є воля самого Путіна, а ця воля в нього є, ми щойно про це відповідно з вами зазначали, ну то я думаю, що варіантів їх фінансувати насправді дуже багато. Тобто гроші цивільного населення будуть забирати, фінансувати терористичні організації і інша складова?
Неклюдова, це оця прихована мобілізація, яку вони називають призов. Я думаю, що трошки не так. Ці дві складові, вони можуть стати поштовхом до протестів все ж таки в Росії? Це потрібно пояснювати, це потрібно антизомбі-програму в них виключати, розумієте? Що люди десятиліттями слухають Соловйова і Скабєєву, ну то в них просто вже такий викривлене сприйняття на реальності, що їм насправді і потрібно як мінімум ізолювати від телебачення на півроку. І говорити правду, тоді можливо, що зміниться. Дивіться, я не думаю, що вони будуть фінансувати, що вони повторять цю помилку про з фінансуванням з держбюджету Вагнера. Я думаю, що ні. Цієї помилки вони не повторять. Вони, як я вже зазначив, вже зафіксувалися для міжнародного Гаагського трибуналу. От. І тепер, я думаю, вони будуть з тіньових джерел наповнювати все ж таки бюджети цих приватних компаній. Звідки? Да насправді в агентів величезна кількість. Державні корпорації, державні компанії, енергетичні компанії. А вони захочуть зв'язуватися, чи це буде просто рейтинг? А я, хто їх запитує буде? Ну, насправді, ну, які корпоративні права в бізнесу Російської Федерації. Якщо їм позвонять з Кремля і скажуть заплатити приватні компанії, вони візьмуть і заплатять компанії. Той самий «Газпром» чи будь-який аналог. Більше того, як же ж вони зараз обходять, в тому числі, санкції по закупівлю, там, припустимо, товарів подвійного призначення, яка блокується з Російської Федерації. Вони продають, там, припустимо, частину нафти, нафтопродуктів, газу на ринки Середньої Азії, на ринки Китаю, Індії. І за них гроші повертаються в Росію тільки частково. А розраховуються вони, створюючи там юридичні особи. Навіть без жодного упоминання Російської Федерації. Тобто, суто юридично Російська Федерація, там вже потрібно ціле розслідування робити, щоб її там доставати. А далі дуже просто. Вони можуть, будучи, припустимо, китайською, чи індійською, чи казахською компанією, закупляти, припустимо, в Китаї товари подвійного призначення і поставляти їх там в Російську Федерацію. І це вже відслідкувати максимально важко. То от мене питання, чому така китайська корпорація, чи насправді російська, да, або там з Індії, або з Казахстану, чому вона не може фінансувати приватну військову компанію? Може, і насправді це дуже важко буде встановити. І на завершення цього блоку щодо Росії, указ Путін підписав про безвіз для українців. Ціль. Я думаю, що насправді ціль така, що вони розуміють, що їхня політика по примусовій паспортизації провалилася. Потрібно чітко усвідомлювати, що чим ближче бавовна доходить вглиб тимчасово окупованої території, тим більше відновлюється надія в місцевого населення. Я зараз кажу як про материкову частину, да, окуповану, так і відповідно Автономну Республіку. Крим. Хоча вже окупація давно, але коли вони бачать, коли палає там військові бази і штаби в Севастополі, ну повірте, люди починають по-іншому сприймати реальність. Починається горизонтальна комунікація, рухи спротиву активізуються. Тобто, чим ближче ми до визволення своїх людей та територій, тим більше ми від них будемо отримувати відповідно навзаєм. Ну і, звичайно, ніякі паспорта Російської Федерації, там, чи не хочу навіть їх називати, у тих незрозумілих утворень, які не визнаних, вони не будуть отримувати. От і все. А все одно якесь переміщення, воно суто технічне, може бути необхідне, ну, тому таке рішення було і прийнято. Перед тим, як перейти до іншого блоку обговорення, пропоную нову інформацію. Це про шатдаун в Сполучених Штатах. В очікуванні шатдауну вже завтра у Сполучених Штатах може зупинитися робота державних установ. Усе через бюджет, якщо його не затвердять конгресмени. А президент Байден не підпише сьогодні до опівночі фінансування не буде. Але чи означає це, що не буде грошей на допомогу Україні? Наш спеціальний кореспондент Дмитро Ановченко зараз у Конгресі. Там він слідкує за голосуванням. Отже, Діма, які шанси, що шатдаун у Штатах таки настане і що це означатиме для нас, українців?
І ну насправді у Штатах дуже часто кажуть ніколи не каже ніколи, тобто мізерні якісь шанси залишаються, але насправді ну дійсно мізерні. Тому що, по-перше, те, що я чую тут в конгресових кулуарах, що стафери конгресу обговорюють навіть не те, чи буде шатдаун, а якраз обговорюють, а скільки він триватиме. Тобто ставляться до нього як вже до факту, який варто очікувати. І тут цікаво, що демократи кажуть, ну можливо, день, два, три. Республіканці прогнозують, що і тиждень, і два може в Америці тривати шатдаун. І ще один буквально щойно побачив така ознака дуже чітка, що шатдаун очікують. Це якраз твіттер Білого Дому. І там почали вже прямий відлік до початку шатдауну. Тобто, якщо наші глядачі зайдуть, або ось я вам покажу, буквально щогодини з'являються нові повідомлення і пишуть 17 годин до шатдауну, 18 годин до шатдауну. Ну, станом 25 секунд тому якраз з'явилося нове повідомлення, знову ж таки, щогодинний відлік до шатдауну. Все це свідчить, що Америка готується до цього, а що це означатиме і для самої Америки, ну і для нас з вами важливе питання, я зараз маю пояснити. Ну, по-перше, я попрошу наших режисерів показати вам кадри, це архівні кадри, це те, як виглядала Америка під час шатдаунів минулих. Ну і якщо ви подивитеся зараз на ці кадри, ви побачите і вулиці, які заповнені сміттям, а дійсно не фінансуватимуть прибирання, тому ніхто це сміття з вулиць не забиратиме, і закриті національні парки, і закриті музеї, бо їх теж не фінансуватимуть. Але, знаєте, ну, відсутність музеїв ще якось можна пережити. Найгірше, що відбувалося, і що скоріш за все відбуватиметься далі, вже починаючи з наступного тижня, це порожні коридори в державних установах, коли не вийдуть на роботу чиновники. Причому, знаєте, як цікаво, собі конгресмени зарплату ще платитимуть. Всім решту, коли почнеться шатдаун, гроші не видаватимуть. Далі, у Білому домі кажуть, що це вдарить по багатьох американцях, ну і натякають, відверто натякають, що причини шатдауну, вони здебільшого політичні. Давайте послухаємо речницю Білого дому, будь ласка. Багато американців постраждають від цього, і багато родин страждатимуть через те, у що нас втягують радикальні республіканці з Палати представників. Вони ведуть нас шляхом, який є безрозсудним, і саме це турбує президента. І знову ж таки, вони можуть це виправити. А коли Білий Дім каже виправити, то це, знаєте, такі все ж таки марні сподівання, тому що має проголосувати і нижня палата, де контроль у республіканців, має проголосувати і верхня палата, зведений якийсь документ має з'явитися. Тобто, скоріш за все, від завтра шатдаун таки стартує. Ну, трішки рятує Америку те, що є цей буфер неділя, день, коли який і так би був вихідним, ну, а з понеділка ми вже це наочно можемо побачити. А хочу пояснити, що відбувається, чому не затверджують бюджет, навіть тимчасовий, бо з'явилася зараз пропозиція, що давайте ми про бюджет подумаємо після, а поки затвердимо документ хоча б, наприклад, на 30 або на 45 днів. Є два різних варіанти. Але вперлася радикальна частина конгресменів-республіканців, вони не хочуть голосувати, тому що в бюджетному документі передбачені гроші для України. Ну, наприклад, от в цьому короткому бюджетному документі, який пропонували прийняти на місяць або на місяці з чимось, були передбачені 6 мільярдів на допомогу Україні. Частина республіканців гроші на це виділяти не хоче. Навіть була тут ідея, пропонували голосувати за американський бюджет окремо, за українське питання окремо, але це не в наших інтересах, оскільки одне можуть затвердити, голосів набрати, за інше не проголосувати. Ну і знаєте, тут маю спростувати кілька міфів, бо бачу, що пишуть у ЗМІ і, зокрема, в українських ЗМІ. По-перше, перший міф, що фінансування України, якщо прийде шатдаун, начебто повністю зупиниться. Ні, відверто вам кажу, з'ясовував. Поясню чому. По-перше, є певні програми по лінії Пентагону, військові програми, які не мають цього дедлайну. Тобто традиційно, коли закінчується один фінансовий рік, наприкінці вересня починається у жовтні новий, гроші, які виділяли, зокрема і для України, вони традиційно згорають. Тобто повертаються у державний бюджет, немає бюджету нового, їх не можна Україні виділяти. Втім, є певні військові програми, де немає цього обмеження. Якщо гроші виділили, їх платитимуть і далі. По-друге, те, що заявили в Білому домі, це питання зараз виникало, вони кажуть, що є певні резерви для України. Теж давайте послухаємо. Очевидно, що є певні залишки коштів, щоб продовжити надавати підтримку Україні. Ми також турбуємося і про наші власні запаси, з тим, щоб поставки Україні не позначилися на боєготовності США.
Другий стереотип теж. Всім здається, що закриють все на величезний замок, тобто не працюватимуть Білий дім, Державний департамент, Пентагон, і нікуди буде позвонити вітчизняним дипломатам в Держдепартамент, наприклад, нашим військовим в Пентагон. Це теж не так, теж з'ясовував. Тут є кілька моментів. По-перше, є так звані essential workers, люди, які навіть за часів шатдауна мають вийти на роботу. Друге, є тут правило, що співробітники, які задіяні і мають відношення до питань національної безпеки, навіть під час шатдауну все одно виходитимуть на роботу. Ну, а дуже часто американська адміністрація каже, що події на фронті, на українському фронті, допомога Україні – це для Америки питання національної безпеки. Джейк Саліван, радник президента з нацбезпеки, дослівно так сказав. Тому буде кому позвонити, тому люди будуть на зв'язку. Ну, і третій варіант, який теж зараз обговорюється, що просто чиновники необхідні виходитимуть на роботу самі, їм не платитимуть, але вони все одно виходитимуть для того, щоб виконувати свої обов'язки і, зокрема, щоб бути на зв'язку із Україною. Ну і маю вам пояснити офіційну позицію. Джейк Саліван, радник президента із нацбезпеки, якраз говорив про причини. І тут, дивіться, він каже про затримку виділення грошей для Києва і називає це не масштабною, але тут процитую, процедурними складнощами. Знову цитата. Активно противиться щодо цього питання невеличка група законодавців від однієї партії. У кінцевому рахунку суть в тому, щоб ми продовжували підтримувати Україну в довгостроковій перспективі роками, а не місяцями. Тобто, бачите, американська адміністрація теж робить висновки із цієї ситуації і готує програму, як зараз Канада, наприклад, зробила під час візиту президента Зеленського, щоб ця програма була розрахована не на місяць, не на три, навіть не на півроку, щоб не треба було подовжувати щоразу і нервувати ці українські пакети, а розробити програму, ну ось, як каже Саліван, навіть на роки. Ну і закінчуючи, ще цікаві цитати, важливі цитати, можливо, ви навіть захочете їх потім в ефірі обговорити. Саліван каже, що продовження українського наступу, ну а саме для цього потрібна американська зброя, це питання національної безпеки для США. Тут справа не тільки в тому, скільки території поверне Україна, ну і далі цікавий меседж, а й в тому, щоб Росія не змогла провести свій новий наступ, щоб Росія не змогла забрати додаткові території українські на інших напрямках, ну і після цього здійснювати тиск на НАТО і примушувати до переговорів. Ну, Саліван також каже, що може бути якийсь певний розвиток, якщо Росія заграється, що США можуть бути втягнуті в конфлікт. Про це свідчить історія. Як бачите, натяк більш ніж серйозний. Ну, а чи почують цей натяк тут, в Конгресі? Як довго це триватиме? З багатьма людьми говорив, на жаль, навіть для американських політиків питання поки відкрите. Слідкуємо. Іра, колеги, студія. Дімо, дякую тобі, як завжди, за ексклюзивну і таку ретельно перевірену інформацію. Дякую за те, що підкинув нам тему для обговорення. Це був Дмитро Анопченко із Вашингтона про ймовірний шатдаун у Сполучених Штатах і те, як він позначиться на допомозі Києву. А я нагадую, що в нашій студії є Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Отже, скористаємося такою можливістю. Цитати обговоримо. Може бути таке, що Штати будуть втягнуті в цю війну? І як має заігратися Росія? Ну, перш за все, Дмитро класний кореспондент, він багато інформації вже нам розказав. Ми тепер дійсно можемо десь більше на аналітиці сконцентруватись. Потрібно спокійно, з холодною головою розуміти, що в Сполучених Штатах вже реально, по факту, почалась передвиборчі перегони. І, в принципі, затягують і дві палати парламенту, і дві партії в такий вихр політичної риторики, політичних звинувачень. І це відбувається на наших очах. Якби, розумієте, якби на Україну було все одно, нас би не було в політичній повістці ні республіканців, ні демократів. І це, повірте, було б значно гірше. Перш за все, ми є в цій повістці, тому що нас підтримують саме американці, американський народ. І політики, відповідно, як з одного табору, так і з другого, вони не можуть ігнорувати думки американців про підтримку України. Остання соціологія говорила про 68% підтримки України у війні з Російською Федерацією. Ну, тобто, переважна більшість, там плюс ще є ті, які там не визначилися, там складно відповісти і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, 68 десь приблизно там
на мізер, які там готові підтримати Російську Федерацію, тому що ну історична пам'ять ж є Сполучені Штати, Радянський Союз, холодна війна, ядерне протистояння. Повірте, це все ментально закладено в американців. Це молода нація. В них не така глибока історія, там як в німців, чи в французів, чи в британців. Вони ці речі чудово пам'ятають буквально в минулому поколінні. Тобто вони на собі це все відчувають. Це і до чого кажу? До того, що підтримка України вона буде продовжуватись. Але те, що політики будуть грати, особливо політики-республіканці, особливо політики такі ізоляціоністи, якими є здебільшого республіканці, ну і радикальне крило трампістів, те, що вони будуть грати на цій на втягуванні, можливому втягуванні, на ризиках втягування Сполучених Штатів у відповідно цей конфлікт, ну звичайно будуть. Ну ми не можемо їм заборонити про це не говорити чи не артикулювати в своїй політиці. Ми просто маємо степ-бай-степ, крок за кроком, до речі, те, що ми зараз робимо, коли наша потужна делегація була в Нью-Йорку, була в Вашингтоні. Зустріч не тільки з президентом Джо Байденом була, да? А вона була і двопартійна, з лідерами двох партій і з лідерами як Конгресу, так і Сенату. Це насправді дуже вірна позиція нашої дипломатії. І мені здається, вони точно зробили висновки з минулої політичної кампанії Сполучених Штатів, де робили там, скажімо так, певні некоректні оцінки, які потім не справдилися. Зараз ми балансуємо, ми говоримо зі всіма, говорить наша дипломатія, говорить наш МІД, говорить, звичайно, наш президент. Тому позиція як України, української формули миру, підтримки України, вона зараз не те, що навіть зрозуміла американцям, вона їм близька. Ну і тому, звичайно, повертаючись до початку нашої розмови, ми продовжуємо бути, в принципі, в там топ-3, топ-5, по-різному кажуть, їхньої такої передвиборчої риторики, як у республіканців, так і у демократів. Але от Ентоні Блінкен зауважив, що шатдаун урядовий, він може призвести до загроз нацбезпеці Америки. А чи не пов'язано це з безпекою України? Ні, не пов'язано. А це чому коротка може відповідь. Бути загроза? Дивіться, Дмитро насправді дуже вірно розклав, і я це підтверджую, про це говорила речниця от буквально на днях Білого Дому, яка казала, не переживайте, Україна підтримувалась по довгостроковим програмам ще з 2014 року. Була підтримка окремо в межах бюджету цього року, а я нагадаю, що Сполучених Штатах бюджетування перебрали. Трошки інше, да, вона не з нового року, як у нас, вона в жовтні починається ці вже процеси. Якщо не ухвалюється, то починає це або перехідний період, знову ж таки 30-45 діб, як визначиться, да? або шатдаун. Чи є загрози їхній безпеці, коли не будуть працювати урядовий квартал? Звичайно, так, це абсолютно очевидно. Безпековий сектор, в нього є імунітет. Йому будуть платити гроші. Ну, тобто це виходить поліція, ФБР і так далі. Тому прийде, вони будуть. От, а от, до речі, на армію фінансування вже менше, а може взагалі там частково, так би мовити. В шатдаунів, до речі, США було багато. Більше 20. Більше 20 шатдаунів. Тобто, насправді, це не якась екстраординарна історія, до якої самі американці, ну, так, скажімо так, сприймають її як якусь катастрофу. Ні, це частина політики. Ці шатдауни, для чого ж вони, в принципі, от навіть передбачені? Для того, щоб республіканці, демократи, дві палати парламенту знаходили консенсус, ну, навіть в жорстких умовах. Коли, припустимо, там лікарні не працюють, коли вулиці не прибирають, коли координація в аеропортах не працює, да? Ну там багато нюансів. До речі, найбільший шатдаун був останній в 2019 році. 35 днів Сполучені Штати були от в такому дуже складному режимі. Зараз пропонується, да, дійсно, ну демократи, насправді їм величезна дяка. Вони, окрім того, що пропонують там проміжні гроші, от на ці там 30 або 45 днів, є різні варіації, для того, щоб все ж таки спокійно пройти оцей період і затвердити бюджет наступний рік. Вони пропонують все одно 6 мільярдів доларів на Україну передбачити. Там 4,5 військової допомоги і 1,6
стабільність економічної. Але вистачить на забезпечення передачі F-16? Питання в іншому, розумієте? Питання не в передачі. Виступала представниця Пентагону, яка заявила офіційно, що якщо буде шатдаун, якщо не буде необхідної підтримки, а я нагадаю, що це не в межах минулих програм, а це в межах от буквально цього року ще й додаткових відносно навчання пілотів на F-16. Тобто там можуть бути певні проблеми в несталому фінансуванні цивільних осіб, які допомагають навчати відповідно наших пілотів. Вона про це заявила офіційно. Але республіканці готові насправді до багатьох компромісів внутрішньоамериканської повістки. Вони готові за все голосувати, але все ж таки виділити або значно зменшити оцю на місяць підтримку України. Тобто це виключно питання на місяць, або на неділю, або на дві неділі. А чому не стосується повної підтримки? Ні, тут це дуже важливий аспект. Демократи і республіканці багато в чому сперечаються, а хто ж більше має допомагати Україні і чому хтось не допоміг. Республіканці дуже агресивно ставляться, що Байден мало допомагає Україні і що він оце і дивує. Погано реалізує той ленд-ліз, який запропонували свого часу республіканці. І якщо він його реалізовував більш якісніше, то в Україні ще була більша підтримка. Тобто, може це десь маніпуляція, але про підтримку Україні кажуть і ті, і інші. І Сенат, і Конгрес. Тому це я хочу просто заспокоїти ті, хто починає нервуватися. Не нервуйтесь, це абсолютно технічний зараз процес. І якщо навіть шатдаун в Сполучених Штатах займе там декілька днів, це жодним чином не впливатиме на економічну чи військову підтримку від Сполучених Штатів. Але все ж таки, от цікаво з ленд-лізом. Тому що, знаєте, то звучить, що ленд-ліз якраз от в вересні він закінчився свою дію. Потім, наскільки я розумію, його подовжили до наступного року. А він пролонговується. Пролонговується. Mm-hmm. Але поки що ми отримували допомогу не з ленд-лізу. Mm-hmm. От поясніть. Знаєте, важко сказати. Це... Мені здається, що є там певні, знову ж таки, політичні підґрунтя в цьому процесі. Адже, як я вже щойно зазначив, що його подали свого часу республіканці. І якщо він повноцінно запрацює, а це ж, до речі, не гроші. Ленд-ліз – це не гроші. Це можливість... Це фактично за гроші озброєння. Ні, це трошки по-іншому. Це процедури. Ленд-ліз – це процедури, це не про гроші. Це про можливість швидко надавати і гроші, і військову допомогу, але здебільшого військову допомогу все ж таки Україні, в принципі, за рішенням президента, минаючи багато бюрократичних процедур, як в уряді, так і в обох палатах парламенту. От тому, насправді, резюмуючи, коли ми кожен раз отримуємо новий і новий транш від Байдена, за ініціативу Байдена, скажімо так, від Сполучених Штатів. В принципі, можна назвати, що це якийсь аналог ленд-лізу, але це просто пакети постійної допомоги. Як, скажімо так, забюджетовані на рік, так і позачергові. Ленд-ліз... Важко сказати, насправді, чи запрацює він повноцінно, чи не запрацює. Але насправді нам головне що? Нам головна підтримка, правильно? Чи а не як вона називається? Ленд-ліз вона чи ленд-ліз? Нам потрібна зброя, нам потрібна фінансова підтримка, нам потрібна політична підтримка. Чи побачили ми це все в Сполучених Штатах під час візиту Зеленського до Нью-Йорку, до Вашингтона? Ну, я думаю, це абсолютно очевидно. Кожен міг подивитися на ці відеозаписи спілкування з Байденом, спілкування в Конгресі, в Сенаті, і зрозуміти, що нас, Сполучені Штати, підтримували, підтримують і будуть підтримувати. Але бачите, ми от вибори в інших країнах, а ми залежні від цих виборів і від цих передвиборчих ігор. І чи є механізми, які нас підстраховують в цих ситуаціях? Тому що дійсно республіканці можуть позмагатися з демократами протягом 10 років, скільки вони спонукали на підтримку саме України в озброєнні. Але зараз ми чуємо від спецпредставника Палати представників, що він Маккарті, що він каже...
можемо уникнути шатдаун, скоротимо допомогу або геть відмовимося від військової допомоги. Це він в контексті цієї тимчасової допомоги казав. Це не в принципі допомоги, а цього пакету на місяць, який вони пропонують, щоб спокійно пройти бюджетний процес і не допустити шатдауну. Він казав саме про цей процес і про цю складову в 6 мільярдів доларів, які запропонували демократи. Тобто, в принципі, якщо там, припустимо, приймуть там 4 мільярди. Мені важко сказати, чи достатньо це на місяць, чи покривається якісь там поточні потреби. От, але це, знову ж таки, підтримка. Ну і ми маємо, знову ж таки, розрізняти позицію республіканців, позицію крайнього трампійського крила. Республіканці, вони все одно про, так скажімо, не сказати про українські, але вони позитивно налаштовані допомоги України. А от трампійське радикальне крило, воно виключно езенціалістське. В нього превалює, звичайно, абсолютно внутрішня політика, це робочі місця, це створення нових підприємств, це локалізація, це кордон з Мексикою, міграційні питання. Вони від виборів до виборів, в принципі, в Сполучених Штатах абсолютно одні й те самі. Ну, плюс-мінус, може якесь додається, якийсь плюс, якийсь мінус. От, як незалежними бути? Ви знаєте, це філософське питання від вас. А давайте так, а що краще? Щоб ми не були в повістці на наступний рік Європейського Союзу, де будуть вибори, європейських держав, Сполучених Штатів, щоб про нас ніхто не пам'ятав, як про країну взагалом. Краще, щоб пам'ятали, але про суб'єкта, який теж вносить документально механізми, які це те, про що ми, в принципі, наша ціль, це отримати гарантії від наших партнерів. І в Європейському Союзі, і в коаліції Рамштайн, і Сполучених Штатів. Абсолютно незалежності бути не може, всі країни між собою пов'язані. Так, члени Європейського Союзу, коли вони стають членами Європейського Союзу, вони по аграрній сфері, в принципі, віддають повноваження Брюсселю. Чи є це, скажімо так, свідомий там віддачу частини суверенітету? Так. Ну, але разом з тим фермери на Європейському Союзі заробляють там в 10 разів більше до того, як вони в тому Європейському Союзі опинилися. І ми зараз бачимо це чудовий приклад Польщі і усіх інших. Аграрів. Ну, тому що вони звикли по формі фермери Польщі, яка не в Європейському Союзі, і фермери Польщі, які в Європейському Союзі, так як і Словаччини і всіх інших. Це небо і земля. Це абсолютно інші речі. І про це, пам'ятаєте, казав прем'єр-міністр Болгарії, да? Що коли ви перекриваєте дороги, ви згадаєте, звідки ви цю нову техніку взяли, сільськогосподарську. Саме завдяки Брюсселю, дотаціям Європейському Союзу. Ну все, картина маслом. От. Але насправді, так, потрібно локалізовувати військове виробництво в Україні, потрібно йти по шляху пошуку автономізації. Чим менше, звичайно, ми будемо залежати від наших ключових партнерів, тим краще. От, і їм буде насправді легше. І ми зможемо по ключовим питанням вирішувати це. Ну, до речі, ми йдемо до цього. Зі шведами Володимир Зеленський, пам'ятаєте, да, оголошував про спільне виробництво БТРів. Райнметал вже підтверджує. Правильно. Там, ну, з шведами СВ-90 БМП. Причому на території України планується виробництво? Ну, я вже чув вчора про Київ. Так, насправді. Але поки що ми не говоримо. Так воно в офіційних джерелах буде. Ну, якби, ну почитати. Пане Олексію, хочу... самі почитають, да. Хочу з вами ще встигнути, в нас широка нині географія, південь. Франція виводить свої війська з Нігера. А Захід втрачає Африку? З Габону, в тому числі. От давайте так, не Захід. А Франція. А саме Франція. Да, це буде максимально коректно, це відбувається вже давно. Коли десь в 60-ті роки здебільшого країни Африки отримали незалежність, да? Франція, да, частину політичного впливу, звичайно, втратила. Але вона все одно залишилась там економічно. І ключові галузі економіки, ну, найбільш цікаві, да? Ну, так, як Тахтомий Нігер, да, де був переворот, зараз Габон, от, Малі до цього, от, яка була стрижневою, насправді, в французькому політиці в Африці. Вони там дуже непогано заробляли і мали, звичайно, відповідний політичний вплив. Але, як кажуть самі африканці, вони стали багатші. Там здебільшого авторитарні режими, да, з великими, скажімо, частиною французького капіталу, але все одно одна третина людей в цих країнах живе поза межами бідності. І оця антиколоніальна повістка,
вона там превалює, в принципі, на всьому континенті. Ну, от, і зараз ці останні революції, там, які відбуваються взагалі, всі, абсолютно ці, от, може, кому цікаво перевірити, вони базуються саме на антиколоніальній повістці. Ну, тобто, здебільшого, саме антифранцузькі, от у чому справа. Тому я б не точно не казав, що Європу витискають. Ні. Ні. Саме Францію. І, до речі, їхнє місто, ну, намагаються Російська Федерація зайняти, да? От, кажучи про те, що вони переймають практику ще з Радянського Союзу. От. І Китай. Ну, Китай, в нього багато можливостей це робити, багато інтересу. Плюс в цю гру включаються британці, плюс в цю гру включаються Сполучені Штати. Ну, тобто, повірте, коли хтось втрачає позиції, це місце вільним надовго не залишиться. І от тут, до речі, дуже серйозне питання. А чому Україні не включитися в цю боротьбу? Оскільки ми маємо такий самий спадок взаємовідносин з країн Африками, як і Російська Федерація, як і Білорусь. Тільки питання в іншому. Де вони навчались всі? Вони навчались в Києві, вони навчались в Харкові, вони навчались у Львові. У Вінниці. У Вінниці. Да. Тобто зараз можна знайти ще величезну, скажімо, мережу зв'язків з тими людьми, які знають українську мову, які там майже вільно нею спілкуються, які пам'ятають чудові каштани в Києві, і які з задоволенням зараз почнуть як горизонтальні, скажімо, відносини поновлювати, так і вертикальні на рівні держав. І більше того, це дуже лягає в контекст того, що ми вже тепер ближче до Європи, що ми майже члени Європейського Союзу, і ми можемо транслювати європейську політику. Тобто, з однієї сторони, ми можемо допомогти Франції, або підмінити її в цих країнах, а з іншої сторони ми можемо підставити дружнє плече. Вимушена закінчувати нашу розмову. Це цікава розмова. Так, і я вам вдячна. Просто ми маємо передавати слово нашим колегам. Дякую за запрошення. Дякую вам. Це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.